Плавнях у вилківському лісництві палає очерет про пожежу рятівникам. Стало відомо о пів на дванадцяту. Станом на 16-ту годину вона захопила близько 30 гектарів очерету та ще приблизно 20 трави. На щастя, загрози населеним пунктом немає. До гаціння залучили 65 осіб та 16 одиниць техніки. Приборкати стихів намагаються із повітря за допомогою авіації ДСНС.